Вітаю вас, друзі! Сьогодні вночі, в принципі, як завжди, Сили безпеки та оборони України атакували об'єкти на так званій Російській Федерації. Прилетіло по Вороніжу, були вибухи на Луганщині та у тимчасово окупованому Криму і загорівся один невеликий НПЗ. Ну вот та зона безопасности, о которой мы говорим, постепенно она создается. Вот я когда уеду, пришлю тебе смс. Только мне придется сильно голову поломать, как тебе всю эту красоту в нескольких словах описать. Під ударом опинився НПЗ «НС Ойл» в Ульянівській області. Це невеликий, малотонажний нафтопереробний завод з потужністю переробки до 600 тисяч тонн на рік. Як то кажуть, дрібниця, але усе одно приємно. І ще сьогодні вранці Сили безпеки і оборони України атакували чергову російську нафтоперекачувальну станцію. Пылает он, и лес горит там, наверное, и А что у нас? Новоспасская. Безпілотники уразили лінійно-виробничу диспетчерську станцію Субханкулово у Башкирії. Господи, хто ці назви вигадує? Це один із найважливіших нафтотранспортних вузлів системи Транснефть на Уралі, який керує перекачуванням нафти із родовищ Західного Сибіру та Башкирії далі на НПЗ або до магістральних експортних трубопроводів. Коротше, на так званій Росії триває спеціальна військова операція з метою дебензинізації країни мерзот. Давай, пока. Преобразовать или нет, да? Самара уже звонил. Больше этих огня. Пипец горит. Это не канистры. Это ихняя база горит. Это где у них? Проте найкрасивіше та найвидовищніше учора горіли логістичні центри у Ставропольському краю та на Кубані. Я пропоную вам знову насолодитися цими кадрами, бо це прекрасно. Якщо говорити детальніше, то логістичні центри Вайлдбері згоріли у Краснодарі та у Невиномиську. Ну вот и до нас добрались. Ночью в 4 утра сегодня что-то прям жестко бахнуло. Да, вон там. Да, зрелище, конечно, не для слабонервных. Ты посмотри, он разгорается и разгорается. Вот так взрывали сегодня Краснодар. Вау! Круто! Мама без работы осталась. Дура. Ну а для того, щоб у російської мами не було також і папи, обов'язково вже зараз закиньте донат на священний русоріз. Реквізити є, як завжди, в описі, але іще більше я рекомендую вам підписатися на монобазу для русорізу, щоб були щомісячні донати. Це дуже важливо для планування закупівель. Дякую. Русоріз! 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 Нам потрібен русоріз! А ще, якщо у вас лишилися гроші після донату на русоріз, я рекомендую вам стати інвесторами та долучитися до Інжур, до прозорої та відповідальної інвестиційної компанії, яка працює в Україні. До Інжуру я також долучився особисто. Ви можете проінвестувати у облігації або у велику нерухомість. Вже зараз інвесторів у фонді Інжур є більше 100 тисяч, а активів в управлінні фондів більше ніж на 7 мільярдів гривень. Приєднатися, проінвестувати і почати отримувати дивіденди від інвестицій дуже легко. Вже станом на сьогодні було виплачено 1,6 мільярда гривень дивідендів, тому долучайтеся. Також посилання залишаю в описі до цього відео. Ви знаєте, дорогі друзі, мені здається, час вже впроваджувати нову рубрику «Ниття росіян під ту саму музику». Я знаю, вам подобалося це раніше і має сподобатися зараз. Отож, новий прекрасний трек «Плачу росіян» після атаки Сил безпеки та оборони України на склади Wildberries у Ставропольському краю та на Кубані. Насолоджуйтеся. Очень стыдно такое записывать, но я просто не понимаю, то есть, что делать в текущей ситуации. Это просто тупик вообще для малого, среднего бизнеса, просто тупик. Да, в принципе, крупного тоже самое, такую штуку. Вот этот человек потерял 24 миллиона. 24. Красиво горят. Что могу сказать? Что я уже боюсь проспаться. Не знаю, у кого как, но меня уже начинает потихонечку это напрягать. Боюсь проспаться, потому что я уже не понимаю, каких новостей меня вообще ждать. Сегодня сгорело еще плюс 14 миллионов у нас. И я просто в шоке.
Ну, все, мы селлеры-бомжи. Это вообще просто, ну, честно, я не знаю, что даже делать. Сейчас у меня сгорают все остатки на складах на Валберес. Сегодня в 4 утра мое сердце просто оборвалось. Не понимаю, почему мы сейчас живем в такое время. Многие сегодня проснутся банкротами. Это страшно. Если честно, даже нет сил реветь. Мы потеряли товары на 1 000 000 рублей. Это какой-то кошмар. Мы потеряли 12 тысяч товаров. Очень грустно, очень печально. Страшно, очень страшно. Я просто не понимаю, что делать. Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Загальні збитки після пожеж на логістичних центрах оцінюються у понад 100 мільярдів рублей. Це багато, але усе ще недостатньо, як нашої з вами русофобії. Росіяни ридають, плачуть, буквально, і записують це на відео. Подивіться, вам, напевно, має стати їх шкода. Звісно, що ні. Я уже не могу сдерживать слезы. Просто стою на дороге и просто плачу. Коли росіяни почали війну проти України у 2014 році, вони не плакали, вони це дуже сильно підтримували. Коли у 2022 році вони розпочали повномасштабне вторгнення, у них була ейфорія. Вони думали, що можна творити що завгодно у чужій країні, можна вбивати, катувати, гвалтувати і так далі. І нічого тобі за це не буде. А коли почало прилітати у відповідь, то з'ясувалося, що так не можна. Ето фашизм. Это и есть нацизм. Это фашисты так делают. По гражданскому мирному населению. Люди остались без работы. Кто-то погиб, кто-то пострадал. Дуже шкода. Тепер росіяни не зможуть продати котушки із оптоволокном для безпілотників або шоломи чи інші елементи екіпірування для російських військових, які пруться вбивати українців на українській землі. Готов ли ты заработать на СВО? Нет, я тебе говорю не про службу по контракту. Я тебе говорю про товары для наших бойцов. Детекторы БПЛА, штурмовые каски, камуфляжная одежда, бронежилеты, аптечки. Використовуючи оці логістичні хаби для поставок військового екіпірування, росіяни зробили їх легітимними цілями, хоча вони все ще цього не визнають і не розуміють, за що ж прилітає. По Валбересу не понимаю, почему бьют. Вообще логика отсутствует. Ну, если есть военная инфраструктура, ну, блин, разбирайтесь военные между собой, почему страдают мирные жители и почему страдают бизнесы. А знаете почему? Тому що росіяни ведуть війну проти України, тому що росіяни не хочуть її припиняти, тому що росіяни атакують українські житлові будинки, тому що росіяни вбивають українських дітей, тому що росіяни вчиняють злочини проти людяності, воєнні злочини та злочин геноциду, тому що росіяни б'ють суто по цивільних об'єктах, ось, наприклад, по складах із гуманітаркою, тому що російське Міністерство оборони рапортує про удари по українській новій пошті, і російські пропагандисти розуміють, що Україна також і здійснює акт помсти. Удары по отделениям новой почты Украины. И мы увидим, что по отделениям новой почты Украины, в том числе по логистическим распределительным центрам, мы наносим удары, уже года 3. У тому, що зараз відбувається на так званій Росії, винні самі росіяни, бо вони схвалюють війну, і Владимир Путін, який ухвалив рішення цю війну розпочати і не хоче її припиняти. І усе ж таки, після подібних атак Сил безпеки та оборони України настає невелике, але прозріння у пустих російських головах. Не могут два правительства что-то поделить. И разбираются. Блин, жалко, конечно, все это. Я не понимаю, неужели Владимир Владимирович не может закончить это любым способом? Владимир Путін може дуже швидко у будь-який спосіб припинити війну проти України. І усе закінчиться. Перестануть українські дрони літати до росіян. Але вони ж не хочуть примусити Путіна це зробити. Вони ж ні на що не впливають. Я не знаю, что уже тут скажешь, когда эти деды наиграются, договорятся. Но есть что-то, на что мы повлиять не можем. Звісно. Ви маленькі люди, які ні на що не впливають. Розкажіть це українцям.
Поки що росіяни не спроможні нічого зробити із Владіміром Путіним, тому страждають, ниють, намотують соплі на свої кулаки та просять припинити СВО. Я уже, уже хочется, чтобы это СВО честно закончился. Там столько людей умирает, столько предпринимателей страдают. Чомусь оцей росіянин почав вимагати припинити війну лише зараз, у 2026-му, але нічого не казав у 2022-му та у 2014-му. Що далі чекає на так звану Росію? Російська енергетика буде страждати, у росіян буде іще більше проблем із бензином, російська логістика страждатиме, і навіть один недоросіянин прогнозує, що може статися спроба державного перевороту. Противник планирует в августе, сентябре, октябре, если не государственный переворот, то бурление и волнение, как они были в далеком 1917 году. Я не настільки оптимістичний, як оцей недоросіянин, але усе ще твердо переконаний, що Україна може перемогти, якщо буде змінюватися, якщо проведе армійську реформу. І дуже добре, що у нас змінився головнокомандувач. Росіяни плачуть від того, що Драпатий став головкомом вже декілька діб. И нынешняя замена для нас на самом деле очень сложная, тяжелая. Драпатый — это совершенно другой тип генерала. Ну, это примерно тот же самый тип генерала, который, называется, родился в горниле войны. Противник получил вот в этом кадровом решении серйозне усилення. Новини, звісно, чудові, проте попереду у нас іще багато викликів. Зараз росіяни нам заблокували експорт через Чорне море. Росіяни будуть виносити нашу енергетику восени та взимку. Зима буде надзвичайно важка. Є багато викликів також і на фронті. І нам потрібен міністр оборони, який не буде зараз втрачати час на те, щоб ознайомитися із роботою міністерства, який буде додавати технологічності та асиметрії нашому війську. Проте, на жаль, у нас досі міністра оборони немає. Єдині, хто від цього виграють, це російські окупанти. Єдина країна, яка від цього виграє, це Російська Федерація. Федору 35, он законченный враг России, абсолютный нацист, подонок. Для того, чтобы победить Россию, нужно, чтобы во главе Министерства обороны оказался Федоров. Учора не було анонсовано жодних акцій протесту, проте все одно ввечері люди вийшли у своїх містах. У Львові, в Одесі, у Запоріжжі, у Києві, у багатьох інших обласних центрах та невеликих містечках. Я дякую за те, що ви демонструєте, за те, що ви показуєте свою позицію та не зупиняєтеся. Це дуже важливо. Я чув, що і сьогодні ввечері о 19-й та о 20:00 люди будуть збиратися у своїх містах, а іще ветеран російсько-української війни Дмитро Козятинський закликав усіх у п'ятницю о 20-й відкласти усі справи на потім і максимально вийти на безстрокову акцію протесту. Ми маємо нового головнокомандувача Збройних сил України, і тепер дуже важливо повернути міністра оборони України. А ще дуже важливо продовжувати донатити на Русоріз, допомагати нашому війську, яке за минулу добу завдяки вам отримало іще 145 нових FPV. Дякую спільноті Стерненка, Сергію Стерненка за надані 10 оптоволоконних дронів разом до перемоги. Бажаю міцного. 105-й прикордонний загін вкотре хочу висловити подяку спільноті Стерненко та Сергію особисто за надані ці нові дрони, які будуть нищити окупантів на Брянщині. Слава Україні! Бажаємо здоров'я. Від роти безпілотних авіаційних комплексів «Орхан» 108 окремо гірсько-штурмового батальйону «Дельвейт» хочемо висловити велику подяку спільноті Сергія Стерненка та безпосередньо самому Сергію Стерненку за цих переданих 50 секретних русорізів. Завдяки вашим донатам наші пілоти зможуть діставати русню там, де вони цього не чекають. Кожен ваш донат важливий. Дякуємо за допомогу. Слава Україні! Героям слава! Ми, бійці батальйону «Сігнум», висловлюємо вдячність спільноті Стерненка та Сергію Стерненко за надані 25 дронів з 30-кілометровими котушками, за допомогою яких ми зможемо знищити живу силу ворога та випалювати логістику. Слава Україні! Героям слава!
Підрозділ FPV мотопіхотного батальйону 30-ї бригади дякує небайдужим людям, які задонатили на ці 10 оптоволоконних FPV-дронів. Підтримуйте українське військо. Слава Україні! Героям слава! Я часто кажу, що для того, щоб Україна перемогла, усі мають бути у війську або для війська. І сьогодні я це повторю. А ще додам, що для того, щоб наше військо стало сильніше, нам потрібно повертати міністра оборони України.